А ти шо? Два тижні поспіль. Я! Ой, Боже, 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 Боже. Вони переконують. Україна вміє талант. Фріда! Дай Бог вам усім здоров'я. Сьогодні ви знову поринете у вир несамовитих емоцій. Це самі юні учасники нашого проєкту за всі 7 років. Немовлята екстремали. Я теж так хочу. Церковний читець. Я попитаю спеть серцем. З вибуховою харизмою. Вот это, конечно, мурашки-мурашки. Я такого не видел. Еще бы 3 секунды, и вы бы разорвали. Кровопролиття на головній сцені країни. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та все, що неодмінно вас здивує. Продолжение всеукраинского кастинга талантів просто зараз. Чуть мое сердце, что сегодняшний день вы запомните надолго.